Коронавірусні антирекорди, аншлаг хворих у лікарнях і найбільша кількість смертей від початку року. Чи загрожує Україні новий локдаун? Фатальна помилка. Іран оприлюднив остаточні результати розслідування катастрофи українського Боїнга в небі над Тегераном. Про що свідчать висновки експертів? Кохання чи бізнес на дитині? Соцмережі сколихнув роман 8-річної киянки і юного блогера. Що кажуть про відверті світлини правоохоронці? Хотів помститися і загинув сам. Поліція розкрила подробиці смертельного вибуху у Боярці. Масове вбивство у США. Щонайменше 8 людей загинуло внаслідок стрілянини в Атланті. Що відомо про нападників? Вітаю, Києві 20, а в ефірі подробиці про головні події цього дня розкажуть мої колеги в студії Наталія Білашева. Б'ємо ковідні рекорди, їх сьогодні в Україні одразу два, за кількістю госпіталізованих та за кількістю смертей. До лікарень потрапили майже 5 тисяч українців, летальних випадків 289, нових інфікувань майже 12 тисяч. Востаннє таку кількість реєстрували у грудні минулого року. В антилідерах Київ, тож мер Віталій Кличко припускає, що найближчими днями столиця може почервоніти. І тоді локдаун неминучий. У зоні ризику також Вінниця, Одещина та Львів. І у Львові вже оголосили жорсткий карантин з 19 по 28 березня. Так вирішили у мерії. Тож вже у п'ятницю у місті закриють торгові центри та всі заклади культури. Старша школа перейде на дистанційку, молодша піде на канікули. Ресторани та кав'ярні зможуть працювати лише на виніс. Спортзали і салони краси прийматимуть відвідувачів лише за записом. Громадський транспорт не зупинятимуть. І, власне, таких локальних посилень карантину поки що достатньо, так вважають у Кабміні, тож по всій країні діятимуть адаптивні обмеження. Але якщо більшість областей таки почервоніють, то уряд буде змушений запровадити локдаун на всій території України. У нас продовжує працювати адаптивний карантин, а це означає, що місцева влада має право посилювати карантинні обмеження. Тому я закликаю місцевих керівників не чекати якихось вказівок, а приймати необхідні рішення, чи буде локдаун для всієї країни. Це залежить тільки від нас з вами і від наших дій. Якщо ми всі будемо ретельно дотримуватись протиепідеміологічних досліджень, якщо ми зменшимо соціальні контакти, то локдаун буде не потрібен. А ще порятунком від локдауну може стати імунізація. За минулу добу щеплення отримали неповні 10 тисяч українців. Загалом вакцинованих вже понад 70 тисяч. І сьогодні першому пацієнтові вкололи другу дозу Ковішилду. Це на 21-й день від початку кампанії. Щоправда, так пощастить тепер не всім. Мінохорон здоров'я збільшило часовий проміжок між введенням першої і другої ін'єкції до 90 днів. Такі рекомендації оголосили в інших країнах, де вакцинують препаратом AstraZeneca. І суперечки щодо AstraZeneca не стихають. Та зараз країни Європи, які тимчасово припинили щеплення цим препаратом, в очікуванні завтрашнього дня. Саме тоді Європейська агенція з лікарських засобів має оголосити висновки і рекомендації щодо використання цієї сироватки. Хоча в ООС вже радить відновити вакцинацію. А що думають про це самі медики? І чи не бояться щеплень жителі тих країн, які не відмовилися від AstraZeneca? Наша берлінська кореспондентка Тетяна Логунова розкаже більше. Жителька Берліна Анета Шверц уважно стежить за дискусією щодо вакцини AstraZeneca. Нещодавно вона отримала першу дозу цієї сироватки і тепер чекає на другу. Коли я почула про тимчасове припинення імунізації, подумала, боже, бідні ті люди, які зараз чекають на щеплення. І як пощастило мені, що я вже раз вакцинувалася. Фрау Шверц – фізіотерапевт і щодня контактує з десятками пацієнтів. Її робота не дозволяє витримувати соціальну дистанцію. Другу ін'єкцію мені мають зробити 24 квітня. І шкода, якщо мені не вдасться отримати цієї дози. Не знаю, що тоді робити.
Теоретично пані Шверц можуть імунізувати іншим препаратом. Експерти кажуть, сироватки можна комбінувати. У випадку з AstraZeneca нам пощастило, адже інтервал між щепленнями може тривати до 3 місяців. Тобто нинішня пауза не позначиться. Якщо все буде добре, люди пізніше отримають свою другу дозу AstraZeneca. Якщо знайдуть проблеми, ми запропонуємо інші препарати. Чи відновлять Німеччина та низка інших країн ЄС вакцинацію AstraZeneca, може вирішитися вже завтра. Свої рекомендації щодо цього має оголосити Європейська агенція з лікарських засобів. Що скажуть експерти, вгадати важко, але можна спрогнозувати. Адже Європейська агенція з лікарських засобів вже кілька разів наголошувала, немає жодних даних, що саме вакцина викликає утворення тромбів. А переваги препарату незрівняно вищі за потенційні ризики. Особливо зараз, коли в Європі починається третя хвиля пандемії. Висновків експертів не чекають у Бельгії, там не припинили вакцинації AstraZeneca. На даний момент у нас немає інформації, яка б дозволила говорити про небезпечність вакцини AstraZeneca. 5,5 мільйонів щеплень було зроблено у ЄС, 10 мільйонів у Великій Британії. І немає жодних даних, що показник тромбоемболічних реакцій у імунізованих вищий, ніж серед населення загалом. У центрах вакцинації, щоправда, визнають, після галасу навколо AstraZeneca від щеплень відмовляються частіше. Щодня ми робимо близько 2000 ін'єкцій. Сьогодні відмовилися щепитися кілька десятків людей. Можливо, вони усі раптом занедужали або просто не змогли прийти. Але ми підозрюємо, що це через AstraZeneca. Утім, мушу сказати, що на вільні місця одразу знаходяться охочі вакцинуватися. Удар по іміджу сироватки вже називають головним наслідком історії щодо тимчасового припинення імунізації. Навіть якщо завтра експерти в один голос ще раз назвуть AstraZeneca безпечною, знадобиться час, щоб люди все знову повірили. Тетяна Лугунович, Слав Фролов, німецьке бюро телеканалу «Інтер». Парламентське дежавю. Знову б'ються за землю і знову потонули у поправках. І цей процес має всі перспективи затягнутися аж до літа. Чому зволікають із передачою Держземлі на місця? І як інтенсивна робота депутатів мала не призвела до пожежі? Розкаже Анна Камінєва. Загрузли в землі. І, вочевидь, надовго. Слуги вже і назву цьому процесу придумали. Це і правка тероризму. І причина цьому, стверджують у монобільшості, нібито не земля. Вимагають кадрове призначення, які ми робити не будемо. Наприклад, не буду я казати, це внутріпарламентська дискусія. Ми не будемо за правку тероризм жодну людину винагороджувати якимось чином. Про можливий кадровий шантаж, але вже з боку слуг, подейкують у інших фракціях. Є така думка, що може або Батьківщина зніме правки, або Кабінет міністрів зніме виконуючі обов'язки директора Державної продовольчо-зернової корпорації України. Тому що цього директора призначили за дивним збігом обставин якраз під голосування Батьківщини за державний бюджет. Він пов'язаний з Батьківщиною. Паралельно з теоріями кадрових змов обговорюють у кулуарах теорії коаліційні. Сьогодні лідерка Батьківщини підтвердила і роз'яснила, які ж саме пропозиції направили слугам. Ми чітко сказали про те, як треба поміняти сьогодні стратегію управління країною. Ми чітко назвали всі пункти, які треба проводити негайно, щоб рятувати економіку, фінансову систему країни, бюджет, а саме головне – життя людей. Якщо наші пропозиції будуть прийняті, ми до такої дискусії готові. Посади взагалі не мають ніякого значення. Тим часом у залі так активно працювали, що аж дим пішов від пульту. Пульт замінили і знову за поправки. За 2 дні розглянули лише 346, а їх понад 3000. Так і до кінця весни не впораються. Якщо не домовляться, монобільшість збиратиме підписи за позачергові засідання. Відбуватимуться вони паралельно. Зранку земельні поправки, увечері чи в перерві – інші проєкти. Які свої пропозиції подає і опозиція. Поки не буде поставлений закон 37-39, по підтримці нашого власного виробника, все, що діється в парламенті, це пуста болтовня. Нам треба відновити підтримку робочих місць. Він пройшов перше читання. За розрахунками Федерації роботодавців, його прийняття дасть можливість відкрити 60 тисяч робочих місць, зберегти 200 тисяч робочих місць. Це розрахунки
власне, виробників. Перша – це судова реформа. Там є і про кримінальну відповідальність за брехню в декларації, є інші речі, є ТСК по вагнерівцям. Якщо ці речі в рамках нашого плану «Голосу» будуть в порядку денному, я перше поставлю свої підписи, буду агітувати людей підписувати. Працювати і вдень, і вночі – теж варіант пришвидшити роботу парламенту. Або ж зібрати підписи за прискорений розгляд земельного проєкту. Але на це мають погодитися всі фракції, що наразі мало ймовірно. Анна Каменєва, Олексій Шматов, Володимир Самченко. Подробиці телеканал «Інтер». Покарати не можна, відповідальності не несуть. Генпрокурорка Ірина Венедиктова прокоментувала перспективи кримінального провадження щодо харківських угод. За її словами, справа досить провокативна, і говорити про персональну відповідальність депутатів за голосування передчасно. Закон це забороняє, хоча якщо під час голосування було кнопкодавство, парламентаря покарати все-таки можна. Ніколя Саркозі знову на лаві підсудних. У Парижі сьогодні відбулися слухання у ще одній справі проти колишнього французького президента, який нещодавно вже отримав перший тюремний термін. Про VIP-судовий процес розкаже Олена Абрамович. Удвічі перевищив ліміт коштів, які можна витратити на передвиборчу кампанію. Саме за це зараз судять колишнього президента Франції Ніколя Саркозі. Політик перестарався з витратами, коли хотів переобратися на другий термін у 2012-му, підозрює слідство. Кандидати на пост президента у Франції мають право витратити в середньому від 18 до 20 мільйонів євро, а він майже вдвічі перевищив визначене, сфальсифікувавши банківські рахунки та суми, приписуючи витрати іншим. Питання в тому, чи знав він про це, чи це робили за його спиною, але це мало ймовірно, бо кампанія 2012 року була просто грандіозною. Раніше Саркозі закидали, що 50 мільйонів євро на свою першу кампанію 2007-го він отримав від лівійського диктатора Муамара Каддафі. Про це свідчить масштабне розслідування журналістів видання «Медіапарт». Незадовго до смерті сам лівійський лідер в інтерв'ю говорив, що Саркозі став президентом завдяки його підтримці. Потім пізніше звинувачення по цьому епізоду відкликали. Головний свідок відмовився від своїх показань. Та от у справі про перевитрати в наступній кампанії екс-президента все ж таки хочуть притягти до відповідальності. Ніколя Саркозі опинився в дуже складній ситуації, бо його тільки-но вже засудили за корупцію. Звісно, він подав апеляцію, але це історичний вирок. Досі жодного президента Франції не було засуджено так строго. Зараз у черговій справі він ризикує отримати не менш жорстке покарання. Свій перший вирок Саркозі отримав 1 березня. Рік за ґратами та 2 умовно – за спробу підкупу судді. Щоправда, за французьким законодавством замість в'язниці він зможе відбути термін під домашнім арештом. Сам колишній президент тоді заявив, доказів його провини немає, а справа – це політичне переслідування. Я прийму на себе всю свою відповідальність, але кажу вам одне, і повірте мені на слово, я ніколи не зраджував довіри французів. Я боротимуся до кінця, до останнього, бо ніколи в житті не терпів і не приймав несправедливості. Те, що відбувається сьогодні, цілковита несправедливість. Тим часом у січні з'явилася ще одна справа. Цього разу колишнього французького президента підозрюють у лобіюванні інтересів російських олігархів за 3 мільйони євро винагороди. Після чергового звинувачення стало очевидним, що 66-річний Саркозі 2022-го в президентських перегонах брати участі не зможе. Ну, я вирішив ще до першого судового вироку, що не балотуватимуся. Підтверджую це вам. Не маю бажання повертатися в політику. Я перегорнув цю сторінку. Оскаржувати звинувачення проти себе Саркозі збирається до останнього. Якщо доведеться, то й у найвищому європейському суді. Олена Абрамович, подробиці, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Обезголовлена «Укрзалізниця», уряд достроково усунув із посади Володимира Жмака. У кріслі той не протримався й року. Офіційних причин звільнення не називають, але у ЗМІ припускають, що все через підозру корупції. Обов'язки голови «Укрзалізниці» поки що виконуватиме Іван Юрик. Він вже обіймав цю посаду з квітня по серпень минулого року.
Причиною катастрофи українського літака поблизу Тегерана стала помилка оператора системи протиповітряної оборони. Такий висновок оприлюднила Організація цивільної авіації Ірану в остаточному звіті щодо розслідування. Я нагадаю, ця трагедія сталася торік у січні. Боїнг, який летів у Київ, розбився невдовзі після виліту із Тегерана. 176 людей, всі, хто був на облавку, загинули. Українські слідчі, іранські слідчі встановили, що військові прийняли український борт за ворожу ціль. Дозволу на авіаудар від командування оператор не отримав і випустити дві ракети начебто вирішив самостійно. При цьому інформація, що це цивільний літак у системі військових була. В українському МЗС із іранською версією не згодні, кажуть, що Тегеран намагається уникнути відповідальності. Змушені констатувати, що розслідування було упередженим, представлені докази є вибірковими, а висновки – оманливими. Документ не надає всіх обставин, не розкриває першопричини трагедії та ланцюжок дій, які до неї призвели. Якщо Іран не хоче добровільно з'ясувати істину у цій трагедії, ми разом із партнерами знайдемо способи, як цього добитися. Ми не дозволимо Ірану приховати правду. Не дамо уникнути відповідальності за цей злочин. Розтаємничена доповідь. Американська національна розвідка розсекретила доповідь, яку підготували для перших осіб США. За її підсумками вже обіцяють нові санкції проти Росії. За що покарають Москву і які сенсації містить цей документ, Дмитро Анопченко вибрав головні тези. Свої доповіді Національна розвідка США, державне агентство, яке об'єднує всі 17 розвідувальних структур Америки, зазвичай готує лише для топ-чиновників Білого Дому та конгресменів, тих, хто має доступ до державної таємниці. Але зараз, через 5 днів після того, як всі вони отримали звіт щодо втручання іноземних держав в американські вибори, документ вирішили відкрити для преси. Що ж в ньому такого сенсаційного? Всього 15 сторінок і висновки, які об'єднують дані від вашингтонських аналітиків та розвідників. Перший і найголовніший – під час минулих виборчих перегонів Москва намагалася дискредитувати чинного президента Джо Байдена і демократичну партію, яка привела його до влади. Головним елементом стратегії Москви було використання людей, пов'язаних із російською розвідкою, з метою поширення наративів для інформаційного впливу, включаючи оманливі або необґрунтовані звинувачення проти президента Байдена через американські медіаорганізації, чиновників та відомих осіб, деякі з яких були близькі до колишнього президента Трампа та його адміністрації. Білий Дім тепер обіцяє нові санкції проти Росії за це і за низку інших вчинків. Триває вивчення питання щодо кіберзламів, нагород за голови американських солдатів і, звісно ж, стосовно втручання у вибори 2020 року. Ми вивчимо це до кінця і далі президент залишає за собою право відповісти так і тоді, коли він вважатиме це за потрібне. І хоча адміністрація поки не називає конкретні терміни, телекомпанія CNN вже повідомила, санкції очікуються на наступному тижні. Торкнуться вони особистостей чи країни в цілому, у Вашингтоні поки визначають. Інший важливий висновок з доповіді розвідки. Вплив на американські вибори був інформаційним. Тобто, на відміну від 2016 року, хакерських атак на виборчу інфраструктуру не зафіксовано. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Андрій Раман, Американське бюро телеканалу «Інтер». І майбутні санкції проти Москви вже прокоментував особисто Джо Байден. В інтерв'ю телекомпанії ABC він назвав Володимира Путіна вбивцею. На це вже відреагували у Кремлі, там назвали це образою всіх росіян. Москва відкликала свого посла зі Сполучених Штатів для консультацій. У Сполучених Штатах серія нападів на спа-салони, загиблих 8. Невідомий відкрив вогонь у 2 закладах Атланти, там загинули 3 жінки, а за годину до цього у передмісті теж у спа-салоні вбили 5 людей. Усі жертви були азійського походження. Зв'язок між вбивствами ще встановлюють, та поліції вдалося затримати підозрюваного в одному з 3 нападів. Підозрюваний 21-річний Роберт Аарон Лонг проживав у цьому окрузі без реєстрації. Зараз він під вартою, його допитують. Самовбивча помста. Хотів поквитатися із колишньою, а загинув сам. У поліції розкрили мотиви і подробиці страшного вибуху у Боярці, який стався напередодні. Тож, ким був цей загиблий і що трапилося у містечку, розкаже Тарас Пилипець.
Понівечені автівки, вибиті шибки і величезна вирва – наслідки вибуху, що напередодні вночі пролунав у приватному секторі міста Боярка. Вибух був такої сили, що поліція навіть одразу не зрозуміла, що сталося. Згодом повідомили – загинула одна людина. Вже сьогодні розкрили подробиці інциденту. Загиблий 34-річний чоловік. Тієї ночі він на таксі приїхав до Боярки і намагався підірвати свою колишню дівчину. Приїхавши туди з цим вибуховим пристроєм, він не дійшов декілька десятків метрів до своєї жертви. І ми вважаємо, що він під час введення цього пристрою у дію підірвався і в результаті чого особа загинула. Особу загиблого не розголошують. Відомо, що у 2014 році він переїхав з Криму до Києва. Раніше був засуджений за збут порнографії. Як виготовляти вибухівку, дізнався в інтернеті. Відповідні записи знайшли в його комп'ютері. Усі інгредієнти начебто придбав легально. На злочин зважився через гроші. За інформацією слідства, він позичив дівчині 30 тисяч доларів на власний бізнес, а потім вже придбав автівку за майже 40 тисяч доларів. Коли розбіглися, вимагав повернути кошти. Та відмовилася, тоді і вирішив її вбити. Раніше у них відбувалися конфліктні ситуації, раніше у них є судові позови, у них є ще звернення до органів поліції про те, що шахрайським шляхом хтось з них заволодів коштами і таке інше. Такі конфлікти відносини зайшли до того, що особа виготовила саморобний вибуховий пристрій, приїхала в Боярку і намагалася здійснити вбивство цієї дівчини, як ми вважаємо за результатами слідства, загально небезпечним способом, тобто підривом. У каністрі було 5 кілограмів тротилу. Це як вибух 120-міліметрової міни. Саме такими обстрілюють наших бійців на Донбасі. У поліції кажуть, якби вибух стався у день у людному місці, це б закінчилося страшною трагедією. Наразі слідство ще триває. Встановлюють, чим займався загиблий у Києві та намагаються зв'язатися з його родичами. Тарас Пилипець, Євгеній Камінський, Сергій М'ясоєдов. Подробиці телеканал «Інтер». У Дніпрі вдруге за тиждень зухвало пограбували банкомат. Потужний вибух пролунав близько 3-ї ночі у середмісті. Люди не постраждали. Вибуховою хвилею та вибило шибки та двері у відділенні Ощадбанку, де стояв банкомат. Термінал розірвало і зловмисникам вдалося викрасти готівку. Скільки саме правоохоронці не кажуть, я нагадаю, що у ніч проти понеділка у передмісті Дніпра теж пограбували банкомат Ощадбанку. І зловмисники діяли за схожою схемою. Термінал підірвали. Протитанкові гранатомети, кулемети та ворожі безпілотники. На Донбасі бойовики порушують перемир'я. Минулої доби на передовій знову поранили українського військового. Боєць у задовільному стані зараз. Із передової репортаж Руслана Сміщука. Передові позиції на околицях Мар'їнки. Напередодні вони опинилися під щільним ворожим обстрілом. Ми працювали із ДШК. Навалювали вчора, десь з хвилин 20 добре накидали, навіть можливо, що і 80-ки працювали, бо добре гупало. Усе навкруги всіяно ось такими залишками від різноманітних снарядів, якими бойовики намагаються дістати наших вояків, прикритих укріпленнями. Закидують підствольними вогами 25-ми, тобто провокують. Вони кидають навісну траєкторію, тобто дальність дозволяє це робити. І це може прилетіти навіть там закрите місце якесь? Наші позиції доволі добре укріплені, тому ми не боїмося такого калібру. А ще снаряди можуть долетіти не з позиції супротивника, а просто з неба. Останнім часом бойовики використовують ударні безпілотники на одну гранату. Тому повітря наші військові теж контролюють. Десь раз-два дні чуємо роботу ворожих безпілотників, тобто і на сусідніх позиціях буває таке, що скидують вибухові речовини. Спостерігаємо за повітряним простором, тобто не так просто все, бо 7-й рік війни і різні техніки, методики ведення вогню. Та не змінюється лише мотивація ветеранів, які пройшли хрещення вогнем у 14-му та 15-му роках. Якось вже особисте стало це все. Хочеться вже як-то закінчити це. Як почав, то вже закінчити.
Щодо загальної ситуації на фронті, за минулу добу бойовики 9 разів гатили по українських позиціях. Унаслідок одного з обстрілів поранення зазнав військовослужбовець Збройних сил. Він у лікарні. Із Донецької області Руслан Смещук, Вадим Ревун та Валерій Соловчук. Подробиці телеканал «Інтер». Витягли з того світу. Лікарям Дніпропетровської лікарні імені Мечникова вдалося врятувати бійця, в якого влучив снайпер. Куля пройшла крізь голову на виліт. Про тих, хто щодня виборює у війни людське життя, наш наступний матеріал. Тобі важко зробити, так? Та ну. Нормально, так? Можна розмовляти. Владислав уже тиждень у реанімації. Біля Красногорівки снайпер поцілив армійцю в голову. Шансів вижити було мало, але нейрохірурги лікарні імені Мечникова у Дніпрі зробили неймовірне. Владислав поступив в комі прямо в прийомне відділення, і врачі-реаніматологи з самого початку почали встановлювати життєві функції. Потім операція, вдалення всіх відламків черепа. Потім удалення мозга, який був повріжджений. І зрештою Владислав прийшов до тями. Він один із 3000 бійців, яких врятували у цих стінах. Лікарню Мечникова називають головним форпостом прифронтової медицини в Україні. Ну, коли почалася війна, за весь цей час війни, лікарня, колектив лікарні Мечникова, і це він представив Міністерству оборони таке потужне плече, яке, в принципі, врятувало і, можливо, в багатьох випадках може і змінило хід війни. Хлопці, які потрапляють до реанімації, балансують на межі життя і смерті. Кожен десятий із кульовим пораненням. Всі інші із осколками від гранатометів і мін. Снаряди розривають тіла. Інколи медикам доводиться складати череп, наче пазл, або вживлювати титанові пластини. А рештки боєприпасів дістають за допомогою хірургічного мікроскопа. Вдавалося видаляти кісткові уламки, які були розташовані в самому центрі мозку. І там були розташовані і металеві уламки, це був поранений з Одеси, як я зараз пам'ятаю, але завдяки цьому мікроскопу, який дає збільшення 12-14 разів, ми можемо працювати на глибині 6-8 сантиметрів, і нам вдалося забрати цей уламок, і поранених від нас виписався і пішов своїми ногами. Цілодобово приймати вояків готові і тут, хоч і далі від фронту, в головному військовому госпіталі у Києві. Саме сюди привозять найтяжчих поранених. Торік тут поставили на ноги 1500 бійців, із них більше 100. Взагалі не мали шансів вижити. Це в основному снайперські поранення і, скажімо так, дії диверсіонно-розвідувальних груп. І внаслідок цього мінно-вибухових поранень, відриви нижніх кінцівок. Тут теж бійців рятують за допомогою високотехнологічного обладнання. Приміром, ось цей ендовідохірургічний комплекс, який дозволяє виконувати операції без розрізів, а через проколи. 7 років війни змінили багато, і нашим звичайним лікарям довелося вивчати ази військової хірургії. І воювати за людське життя медикам доводилося і на полі бою, і в операційних. І ми віримо, що совмісними зусиллями спасемо ще не одну чоловічу життя бійців. Даніїл Снісар, Олена Мандалюк, Іван Біленко, Олексій Шматов. Подробиці телеканал «Інтер». Шкільний скандал у Черкасах. Там дев'ятикласники в одному із районів міста попередили, що якщо вони хочуть навчатися далі, нехай шукають собі нову школу. Така є, але за 10 кілометрів і доїхати туди можна тільки однією маршруткою. Чому освіта стає привілеєм? Відповідь шукав Станіслав Кухарчук. Українські краєвиди. Дев'ятикласниця Валерія каліграфічно виводить завдання з української мови. Щоправда, всі думки її не про предмет, а про майбутнє навчання. Уже наступного року рідна школа зачинить двері перед нею та її однокласниками. Нам сказали, що в нашій школі вже, на жаль, не буде 10-11 класу. І з цього приводу ми дуже сильно переймаємось, адже це наша рідна школа. В ній наші найулюбленіші вчителі і наші однокласники. Таке рішення оприлюднив міський департамент освіти кілька тижнів тому. Новина про скорочення класу шокувала не тільки школярів, а й їхніх батьків. Адже 29-та школа – єдина в мікрорайоні Дахнівка.
Батьки дев'ятикласників у розпачі. Мікрорайон на околиці Черкаси майже відрізаний від міста. Тут курсує одна єдина маршрутка. Найближча школа від нашого мікрорайону знаходиться 10-12 кілометрів. Дістатися до найближчої школи можливості немає, так як ходить один єдиний маршрут, 31-й, який в години пік, на жаль, на превеликий жаль, переповнений. Нововведення не подобаються і керівництву закладу. Цей район хоч і невеликий, але школа малокомплектна. Тут навчаються 225 дітей, а 9-й клас тільки один. У профільному департаменті директору повідомили, що утримувати такий клас для бюджету нерентабельно. До того ж, дії чиновників чітко регламентовані постановою Кабміну щодо реформи шкіл. Згідно постанови Кабінету міністрів 114 щодо формування мережі, там чітко зазначено, в обласних містах, в обласних центрах повинно бути наповнюваність 27 дітей. На сьогодні у нас дітей 20. У разі закриття 10 класу міський бюджет заощадить дві ставки викладачів. Це близько 300 тисяч гривень на рік. Сума в межах обласного центру невелика, пояснюють у департаменті. Але виділити її не можуть. Це буде грубе порушення бюджетного кодексу. Депутати можуть прийняти такі рішення міської ради про виділення додаткових коштів з міського бюджету. Але з точки зору фінансових перевірки це буде порушення. Довозити майбутніх десятикласників в інші школи теж неможливо, адже державна програма «Шкільний автобус» на обласні центри не поширюється. Тож тепер батькам дев'ятикласників треба думати не тільки, в яку школу перевести дітей, а як їм туди добиратися. Станіслав Кухарчук, Геннадій Вівденко, Павло Тимошенко. Подробиці телеканал «Інтер», Черкаси. Історія не дитячого, дитячого кохання, яка вразила всіх, і людей у соцмережах, і психологів, і кіберполіцію разом з омбудсменом. Йдеться про публічний роман 8-річної дівчинки і 13-річного хлопця. Виставляти почуття на показ та монетизувати їх вирішила мама дівчинки. І тепер правоохоронці мають з'ясувати, чи не є це поширенням дитячої порнографії. Про найгучніший інтернет-скандал розкаже Ірина Розова. Заради грошей і популярності вони готові майже на все. І мільйони підписників тому доказ. Їй 8, а йому 13. Та замість творчих здібностей у соцмережах вони демонструють любов. В твоїх об'яттях дуже тепло. Кіс-кіс. Закохані діти публікують світлини з прогулянок, торговельними центрами, фотопоцілунків та обіймів. Ми з вирішили зустрічатися. Так, це правда. А у рамках челенджу для соцмереж діти навіть скували себе ланцюгом на 24 години. Усе відбувається з дозволу мами дівчини. Для своєї 8-річної доньки вона організовує фотосесії, пише тексти та співпрацює з рекламодавцями. Від її імені в соцмережах дає відповіді підписникам на запитання щодо стосунків. Ви з п***ю спите разом? Так. Скандал розгорівся в соцмережах минулого тижня. Користувачі звинуватили батьків в організації прибуткового цифрового вольєру. Навіть не знаю, що сказати. Дуже шкода дівчинку. Дуже б хотілося б їй нормального дитинства, а не цієї гри в інстадіву. Якось сумно стало. Вам щодо того, де ви тут побачили дитячу порнографію чи ще щось? Це моделі і це нормально. Я б зрозуміла, якби дівчинка здобувала популярність танцями, піснями тощо. І з тим, що поведінка 8-річної дівчинки не відповідає її вікові, згодні психологи. У дитини ми бачимо викривлене сприйняття дитинства. Вона знімається в зйомках і в образі не 8-річної дівчинки, а в образах дорослої звабливої жінки. Також ми бачимо, що дитина отримує підкріплення, увагу і любов і схвалення матері її дій. Хоча мати інстаграм-зірки спершу заявила, що зображати стосунки дітей ніхто не змушував, у них справжнє кохання. А от наслідки такого кохання, переконані спеціалісти, можуть бути непередбачуваними. 8 років вона вже створює такі історії. А що вона буде робити, коли буде 25 чи 30? Вона вже все мала, вона вже всі емоції свої відреагувала. Хоча психологи схиляються, що інстаграмні відео та світлини дітей – сценарій. І не більш як доросла фантазія. Ось якщо ми дивимося на першу фотографію, да, то ми бачимо, що вона 100% постановочна, тому що в першу чергу їх хтось фотографує. По-друге, викладене волосся, вони лежать
Спати так незручно, але для фото це досить такий гарний формат. Та саме доросла фантазія в дитячих постановках і привернула увагу омбудсмена Миколи Кулеби. Бо контент, який створює мати восьмирічної дівчинки, це готовий продукт для педофілів. Дві аудиторії тут для цього інтересу – це підлітки, такі, які так само цього ж віку, які хочуть швидше подорослішати, які хочуть так само визнання, і інша аудиторія, більш небезпечна – це педофіли, які саме шукають такий контент. Але найбільш постраждали є діти, це і дівчинка, і хлопчик, тому що все виходить так, що їх просто використовують. У поліції вже відкрили кримінальне провадження за статтею поширення порнографії. Матір восьмирічної дівчинки вже допитали. Тепер жінка наполягає, що кохання дітей на фото – це постановочні зйомки. Викликали у поліцію батька, який не живий, з дружиною та дочкою. Батьки хлопця готові прийти на допит лише з адвокатом. А тим часом на інтернет-сторінці дівчинки її прес-секретар анонсував брифінг уже наступного понеділка. Ірина Розова, Галина Якушка, Олег Невідомський. Подробиці телеканал Інтер. У Лондоні не вщухають масштабні протести. Люди вже 3 дні вимагають покарання для поліцейських, які розігнали мирний мітинг, який відбувся через загибель Сари Еверард. Я нагадаю, її викрав і вбив правоохоронець. Що сталося тоді, що відбувається зараз, розкаже Світлана Чернецька. Вона у Лондоні. 3 дні поспіль у центрі Лондона збираються сотні людей. Вони вимагають від влади безпеки на вулицях. Але водночас виступають проти ширших повноважень поліції. Скотланд-Ярд потрапив під шквал критики після розгону акції пам'яті минулої суботи, коли кількох жінок закували в кайданки, одну з них волочили по землі. А тепер уряд пропонує пілотний проєкт, де офіцерів у цивільному хочуть відправляти на патрулювання пабів, клубів і популярних барів, щоб ті визначали потенційно небезпечних людей. Зараз дуже багато недовіри до поліції, і люди почуваються некомфортно, якщо офіцери під прикриттям працюватимуть у розважальних закладах. Краще б уряд справді опікувався питаннями, як зробити, щоб жінки почувалися в безпеці. В уряді вже оголосили про перші кроки в цьому напрямку. Насамперед виділяють гроші для кращого освітлення міст та додаткових камер спостереження. Також на вулиці виведуть більше патрулів поліції. А на розгляд депутатів уже відправили закон про поліцію, вироки і суди. Це не секрет, що вироки за зґвалтування в нашій країні просто ганебні, і це треба вирішувати. Тож ми робимо усе можливе, щоб зробити жорсткішими вироки чоловікам. Боюсь, що це переважно чоловіки вчиняють сексуальні злочини та насилля над жінками. Про безпеку на вулицях заговорили після вбивства 33-літньої жительки Лондона Сари Еверард. Жінку викрали просто на вулиці, а головним підозрюваним виявився офіцер поліції. Лише 4 слова, які засядуть у наших головах надовго. Вона просто йшла додому. Деколи трагедія така приголомшлива, що вимагає не лише справедливості, а й змін. Ця подія підняла завісу над епідемією насилля щодо жінок і дівчат. І ми мусимо змінити підхід до того, як запобігати і викорінювати сексуальне насилля та домагання. Мотиви вбивства Еверард досі невідомі. Суд над підозрюваним поліціянтом розпочнеться у жовтні. Наразі немає причин вважати, що він був знайомий із жертвою. А слідство перевіряє, чи скористався він уніформою, щоб викрасти жінку. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці. Британське бюро телеканалу «Інтер». Неспокійно і у Франції. У Парижі демонстрації проти спроби сенаторів заборонити знімати поліцію на відео. Закон під назвою «Про глобальну безпеку» передбачає рік за ґратами та штраф у 45 тисяч євро за розповсюдження фото і відео обличчя поліцейських із наміром заподіяти їм шкоду. Учасники демонстрації стверджують, що це спровокує свавілля поліції. На протести збираються вже 4-й місяць, відколи з'явився цей законопроект. Боротьба за крісло ректора. У Києві обирали нового очільника Національного університету імені Тараса Шевченка. За посаду змагалися 6. Професори та доктори наук, усі випускники цього вишу. Серед них і екс-спікер парламенту Володимир Литвин. Однозначної перемоги не здобув ніхто із претендентів, тож 24 березня відбудеться 2-й тур. У нього вийшли 2 проректори – Володимир Бугров та Олександр Рожко. Виборцями були студенти та викладачі, а на питання, чого чекають від нового ректора, відповіли так.
це підтримка студентських проєктів, які в нас, до речі, є, готуються, ну, як завжди, в принципі, це робиться, проте від нового ректора чекаєш нового рівня підтримки. Просто адекватного конструктивного діалогу, так, як, ну, для кожного студента, на мою думку, важливий конструктивний діалог з адміністрацією. Сподіваюся, що викладач буде такою максимально автономною одиницею у прийнятті рішень при навчальному процесі. Ну, сподіваюся на те, що дійсно освіта з часом в Україні стане елітарною. Елітарною не в сенсі доступу до освіти, а в сенсі наданих якісних освітніх послуг, ну і відповідно підготовки студентів. Місяць до кінця опалювального сезону, стільки ж до річних контрактів на газ. Я нагадаю, на початку місяця Нацкомісія з енергетики та комунальних послуг зобов'язала постачальників газу запропонувати для споживачів річні контракти на постачання газу. Що це означає на практиці, яких цін чекати у платіжках, розкаже Богдан Вербицький. Контракт до середини весни наступного року, та ще й зі стабільною ціною на газ. Споживачам буде чітко зрозуміло, скільки вони будуть платити і восени, і взимку, і весною. Про річні контракти на постачання газу почали говорити ще в лютому. Мовляв, угода вбереже споживачів від цінових стрибків. Та яким буде тариф в Кабінеті міністрів? І на сьогоднішній день відповіді на вопрос, якою буде ціна, ні. Як і відповіді на питання, де постачальникам газ брати, бо закупити його треба багато, на цілий рік. Де вони його можуть купити? Вони його можуть купити виключно на європейських біржах. Відповідно, вони будуть відштовхуватись тоді від європейської ціни. Вона зазвичай, ми побачили, мінімум на 20-30% вище, а то й навіть коли в період опалювального сезону, так, тут коли холода настають, грудень, січень, то там ціна виростає на 50% і навіть на 100%. На біржі, якщо покупати цей газ, ну, ніже 7500 я в текущому режимі ціни не бачу. І вже у квітні ціна на газ може знову зрости і в платіжках споживачів, бо кабмінівські 6,99 закінчуються разом із опалювальним сезоном. І вже з квітня тариф буде близько 8 гривень за куб. Далі вартість палива будуть прописувати в річних контрактах. Вийти на 7 гривень, от на ці 6,99 в годовому контракті буде достатньо тяжело. І давайте собі представимо реакцію, тобто обичного громадянина, коли він автоматично переводиться на годовий контракт, і в цьому годовому контракті буде, ну, наприклад, цифра 8. Ілі цифра 9. Але чи можливо забезпечити хоча б такі цифри в річних платіжках? Мені дуже важко уявити, яким чином постачальник може в себе в балансі і забезпечити гарантію постачання такого газу. Своєрідною страховкою для постачальника і для споживача може стати газ власного видобутку, який видобувають державні компанії. Цю тему обговорювали на засіданні уряду ще на початку березня. З відповідною пропозицією виступив ВО міністра енергетики Юрій Вітренко. Основні обсяги природного газу видобуває державна компанія «Укргазвидобування», причому зі свердловин, які були безкоштовно і передані державою. Але «Укргазвидобування» ці обсяги не продає на ринку. З квітня 2021 року 100% обсягів відпуску товарного газу всім учасникам ринку природного газу на умовах не гірше, ніж для групи «Нафтогаз». Утім, остаточного рішення в Кабміні поки не ухвалили. Богдан Вербицький, Сергій Килимник, подробиці телеканалу «Інтер». В Одесі сьогодні визначали долю будинку Асвадурова. Це та сама споруда, де півтора року тому в економічному коледжі сталася пожежа і загинули 16 людей. Чому навколо пам'ятки архітектури місцеві депутати влаштували дискусійні баталії? Дивіться далі. Ось такий вигляд будинок Асвадурова має зараз. Після пожежі жодних змін. Загальна площа внутрішніх приміщень понад 10 тисяч квадратів. Переважна більшість із них належить державі, Академії наук та Міносвіти. Освітяни кажуть, грошей на ремонт нема, то що десити вже й не вірять, що будівлю колись відновлять. Слишком большие деньги, сюда даже дороги не могут отремонтировать, что уже говоря о доме. Но это есть вышестоящие инстанции, которые должны решать этот вопрос. От нас, от горожан, ничего не зависит в Одессе. На сесії міськради депутатам пропонують погодити передачу будівлі з державної власності до комунальної, причому з можливістю зміни цільового призначення. Мер пояснює, тоді її можна буде відновити і вже пропонує переселити туди державний архів. Я вважаю, що ми, як представительський орган влади, виконавчої влади, повинні зробити пропозицію, що ми готові його передати нам безплатно, і ми будемо в цьому залі вирішувати, що там буде.
Але опозиційні депутати пропонують правку не змінювати цільового призначення будівлі, аби потім там не з'явилися готель чи висотка. Давайте сохранимо в этом здании учебное образовательное какое-то учреждение, которое принесет пользу в том числе и одесситам. У цілому рішення депутати ухвалили, але правку відхилили. В опозиції попереджають, щоб потім не вийшло, що у будівлі розмістяться державні структури коштом міського бюджету. Самое главное, чтобы потом это здание приносило доход городу. А если не приносило доход города, то несло социальную нагрузку. Если это будет школа или это какой-то детский центр, или ну, у нас действительно проблема сегодня и с детскими кружками, которым в принципе негде базироваться, особенно в зимний период. Поэтому мое личное мнение, что делать за свои деньги и переселять туда архив городской, областной, есть соответствующая структурная государственная служба, которая должна выделять эти деньги из центрального бюджета. Сьогоднішнє рішення – це лише заяви про наміри. Ще потрібна згода від Міносвіти та Академії наук віддати нерухомість у центрі Одеси. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, подробиці, телеканал «Інтер». Їх позбавляють останнього прихистку – пенсіонерів із притулку для самотніх на Закарпатті. А все тому, що заклади з державної власності передали у власність ОТГ. І утримувати його громаді не по кишені. Мар'яна Мартин розкаже більше. Отець Василь – духовний наставник у будинку для літніх людей в селі Усть-Чорна. Тут ми маємо столову, жилі кімнати, дві на першому поверсі, кухню. І тут на другому поверсі так само маємо інші кімнати і зал. Занедбаний сільський клуб ще 2004 року священники за підтримки меценатів перебудували і відкрили будинок для літніх людей. Нині тут проживають 9 пенсіонерів, майже половина – лежачі. Кожен має свій характер, до кожного треба мати свій підхід. Тяжко, звісно, людина. Хворі люди, свої мають. Ми зараз йдемо купатися. От. Будинок для літніх нині державний, однак його існування під питанням. У рамках реформи децентралізації заклад передали на баланс громади. Однак у Щорнянській ОТГ утримувати його не по кишені. Такі заклади мали би бути на державному рівні, була б якась дотація. Держава мала зробити перехідний період, щоб ми побачили, які у нас будуть надходження, що ми можемо розвивати, будувати. Персонал закладу вже скоротили. Із 13 тут залишилося 9 працівників. Та й вони із січня не отримують зарплати. Голова громади пояснюється бюрократичною тяганиною. Мовляв, ОТГ бере заклад на баланс і фінансувати його, доки не завершать усі юридичні процедури, не можуть. Але вже зрозуміло, що грошей на утримання вистачить лише на кілька місяців. У районі коштів на це теж немає. Ми готуємо спільне звернення разом з територіальною громадою і разом з районною радою до Кабінету міністрів та в обласну державну адміністрацію щодо надання підтримки. Тут вихід один тільки – або отримувати субвенцію на рівні держави, або підписувати, скажімо так, контрактувати, надавати послуги між іншими громадами. Щоб утримувати заклад на рік, треба майже 2,5 мільйони гривень. І це при тому, що 70% пенсії постояльці віддають на потреби закладу. Однак ці люди переважно одинокі, а пенсії у них малі. Я, наприклад, одна лише вдома. Син помер, чоловік помер, а я одна. А хоч притулок тут є. Пані Галина має проблеми зі слухом. Самотужки по господарству не впорається. До будинку потрапила 4 роки тому. У страшній депресії після того, як втратила чоловіка і сина. Донька каже, на заробітках. Я не знаю, як би я пережила, розумієте? Ну, сама не знаю, як. А то пані Святослава прийшла була, ну, і вона мене сюди забрала. Якщо будинок закриють, жінка не знає, куди податися. Тож і постояльці закладу, і церковники сподіваються, що держава їх почує і допоможе. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, подробиці, телеканал «Інтер», Закарпатська область.
На карпатській вершині Піп-Іван люта хуртовина. Це відео опублікував на своїй сторінці у Фейсбуці керівник тамтешнього пошуково-рятувального поста Василь Фіцак. Швидкість вітру там сягає 10 метрів за секунду, видимість до 40 метрів. Зараз у горах третій рівень лавинонебезпеки, тож туристам радять утриматися від походів. Ілюмінація замість вуличних гулянок. Сьогодні День Святого Патрика, ірландське свято алкоголю, веселощів, що стало популярним у всьому світі. Зазвичай цього дня влаштовували фестивалі, концерти. Та через карантин на батьківщині свята сьогодні лише святкова ілюмінація. У небо над Дубліном піднялися півтисячі крихітних дронів, які влаштували світлове шоу. А в різних куточках світу найбільш упізнавані архітектурні шедеври підсвітили зеленим. Це офіційний колір цього свята. Це всі новини на сьогодні. Гарного вам вечора, солодких снів, побачимось.